З мистецтвом самчиківського розпису відвідувачка виставки Наталія Степанюк познайомилася 4 роки тому. Каже, одразу ним захопилася, оскільки сама пише картини, хоча не є професійною художницею. За її словами, самчиківський розпис відрізняється яскравістю, рваними лініями та поєднанням непоєднуваних кольорів. Завжди казала, давайте популяризувати самчики. І нарешті, через 4 роки це сталося. Я трошечки малюю в цьому стилі, але я стилізована. У мене є прикраса, це теж самчики, але стилізовані. Намалювала вже 2 картини в цьому стилі і залишила їх в Маріупольському шпиталі. Особисто для мене це дуже емоційна, яскрава, сонячна така техніка. Самчиківський розпис – це перлина нашого краю, каже директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. За її словами, традиції потрібно не тільки віднайти та зберегти, але й повернути до життя. Саме таке мистецтво, як самчиківський розпис, воно це життєдайна сила, яка пов'язує нас з нашими давніми предками. Це той фундамент, який потрібен, щоб народ український дійсно відчував себе народом, а не біологічною масою. Це те, що творить нашу національну ідентичність, тому що без цього ми просто ніхто будемо в цьому світі. Мистецтво самчиківського розпису вивчають у Самчиківській дитячій художній школі, розповідає її викладач Сергій Касьянов. За його словами, 80% учнів за 5 років повністю опановують цей вид мистецтва і отримують сертифікат. Контингенти в нас різні. Буває більше дітей, буває менше. Ну, як і діти. Сьогодні хочу, завтра не хочу. І так виходить, що трошки буває 60 дітей, буває 50 дітей, буває 70 дітей. Зараз на школі займається десь приблизно 65-63, бо так буває. Цей місяць виключимо трошки дітей, когось нового візьмемо. Варіюється. Немає такої, щоб чітка цифра була. На виставці також провели майстер-клас з основ самчиківського розпису для учнів Хмельницького вищого професійно-технічного училища номер 25, які опановують спеціальність образотворче мистецтво. Переглянути роботи майстрів самчиківського розпису можна до кінця лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.